П'ять років проблеми цих людей ігнорували всі – і влада, і енергетики. І тільки після втручання журналістів народного контролю замість низької напруги в мережах вже нормальна, а побутова техніка працює наче годинник. До народного контролю звернулися мешканці цієї вулиці у селі Валєва, що на Кіцманщині. Через низьку напругу в мережі вони не могли нормально ані помитися, ані випрати речі. Замість 220 вольт було 160, в кращому випадку – 190. Покупатися, постирати я можу тільки до обіду. Вечором не запускається ні мотор, ні світла немає, ні машинка, нічого. І це так кожен раз. Вдень неможливо включити ні машинку стиральну, ні чайника, нічого, тільки вночі. Сусідів комп'ютери полетіли, холодильники, морозилки. Після приїзду до села Валєва журналістів народного контролю комунальники блискавично швидко взялися за ремонт підстанцій та електромереж. Ось на цих кадрах, знятих самими жителями Валєва, добре видно, як майстри міняють дроти, чистять дерева від сухого гілля і розвантажують велику підстанцію. Дві бригади були тут коло нас, от підпилювали всі горіхи. Поміняли нам дріт, щотчик вивели на двір, і кругом селом вони все робили. Це от іде, забивається такий штир, вони забивали у землю, арматурний штир, так. І потім просто на з'єднання дріт. Бачите, він закінчився тут, а цей пішов з землі. Угу. Вони таке заземлення дали вже. Селяни свідчать, сільський голова особисто контролював хід робіт. Так, п'ятирічну проблему з низькою напругою вирішили за лічені дні. На даний час 230, все добре. Запрацювала машинка, запрацювало, можна включити прилади електричні, які вечором взагалі ні раніше неможливо. Ми вже научені були так, що ми не включаємо. Ми включаємо телевізор, а прилади можна включити або ранком, або десь вночі. Там дуже велика підстанція від школи, це йде, там дуже великі лінії були. Поставили розвантажувальну підстанцію, стало у людей світло нормально. І благодаря вашій передачі народному контролю, і оцього добилися ми. Дуже дякую журналістам, цьому народному контролю, ви що приїхали, і це можна було встановити, бо до сих пор нічого не годин було встановити. Юлія Савтенко, Василь Панця, «Народний контроль». Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945, пишіть народконтролює@gmail.com.